На околиці села Нижній Коропець, що на Мукачівщині, ось на цій території площі 12 гектарів від сільського стадіону аж до лісу, може бути побудована футбольна академія. Ідея зведення спортивного комплексу на Закарпатті належить країні-сусідці Угорщині. 2 місяці тому поступила пропозиція від угорської сторони про будівництво на території Нижньокоропецької сільської ради футбольної академії. Це футбольна академія, фінансування буде повністю з боку угорської сторони. Попередньо пройшли обговорення, громадські слухання, де мешканці села схвально відгукнулися на пропозицію. 5 футбольних полів, басейни, готель, гуртожиток і ціла школа для підлітків наших Закарпаття. Перший етап – розробка генерального плану села – вже позаду. На його дофінансування виділили 99,5 тисяч гривень на останній сесії Мукачівської райради 12 жовтня цього року. Слідуючий етап – це потрібно відкоригувати цей генеральний план для будівництва цієї спортивного футбольного клубу цього. Значить, 12 гектарів ми передбачимо в цьому генеральному плані. 19 жовтня заплановані громадські слухання у селі Нижній Коропець. Оголошення розмістили у засобах масової інформації. Підтримка місцевих жителів, голови і депутатів сільради та районної влади є. Далі справа за малим – фінансуванням інвестора з угорської сторони.